У мене шок до сих пор, я не можу відійти від цього. Від побаченого у Вікторії досі мурахи шкірою. Жінка саме розмовляла під будинком по телефону, коли її відволік дивний звук. Чую, щось упало, і упало не таке, не мусор, не бутилка. Я повертаюся, лежить дитина. У синій кофті з Мікі Маусом, білих шортах та сандалях хлопчик приземлився ногами просто на асфальт. Як він тут опинився? Звідки випав? Правда просто шокує. Чотирирічний хлопчик заліз на підвіконня ось до цього відкритого вікна. Сперся на сітку та тканина його не витримала. І він полетів донизу. Свідки одразу кинулися рятувати малого. Бідолашний навіть не розумів, що сталося. Він тремтів від нестерпного болю і намагався піднятися. Ми підходимо, він до колачиком скрутився і лежить. Ми його успокаювали, щоб він не плакав, казали, тримайся, все буде добре. Піднімати його ми не піднімали, тому що не можна. Доки одні мешканці метушилися навколо хлопчика, інші викликали швидку та поліцію. Але ніхто не розумів, де ж його родичі. Налякані сусіди одразу кинулися до квартири хлопчика шукати батьків. Та коли піднялися на четвертий поверх, просто побачили неймовірну картину. Мати Кирила сиділа п'яна під дверима власної оселі. Жінка ледве звелася на ноги, сусіди кажуть, страшна звістка навіть не змусила її протверезіти. Ба більше, мати навіть не поспішала рятувати свого сина. Тихесенько вийшла, тихесенько і все. Вона не кричала. А чому я кричати, це вона не соображає. Ви лише послухайте, медики приїхали швидше, ніж мати зволіла спуститися із четвертого поверху. Бригада обережно поклала хлопчика у швидку і помчала в лікарню. Ніч Кирило провів у реанімації. Відомо, що у нього перелом обох ніг. Більше про стан дитини медики не говорять. Мама заборонила давати інформацію про стан дитини. А ось і горе мати, чому напилася і не догледіла сина. 33-річна Надія пояснювати не хоче і просто втікає. Скажіть, будь ласка, як так сталося? Отак сталося. Ну як? Від жінки досі тхне спиртним, а поліцейські навіть не здивувалися, що мати не бачила, як її син виліз на підвіконня. Експертиза показала, що вона випила майже пляшку горілки. За даним фактом відкрите кримінальне провадження, санкція статті передбачає обмеження волі від 2 до 5 років або ж позбавлення волі на той самий срок. У Кирила є батько, але де він зараз – невідомо. У поліції кажуть, що сім'я не перебувала під наглядом соціальних служб, хоча сусіди часто бачили матір п'яною. У такому стані вона навіть водила хлопчика у дитячий садок. Вже два рази цього хлопчика шукали на площадці, мама була в нетверезому стані. Один раз він бігав голий в одних трусах, викликали патруль, а другий раз вона його загубила, бігала, шукала. Із реанімації Кирила вже перевели у травматологічне відділення. Це справжнє диво, що хлопчик вижив, кажуть медики. А от чи повернеться він додому після лікарні – велике питання.